Атакували шахедами. Одразу три бойові безпілотники окупантів влучили минулої ночі в нафтобазу на околицях Кропивницького. Ніхто з людей не постраждав. Внаслідок удару виникла масштабна пожежа. Гасити полум'я оперативно виїхали загони ДСНС. Місцева влада закликала громадян не фільмувати наслідки прильотів. На щастя, ніхто не загинув. Але є матеріальні збитки, які підраховуються. Працюють слідчі, збирають докази, і це все доказова база потім для міжнародного суду, який, я впевнений, буде розглядати ці варварські злочини Російської Федерації відносно мирної держави України.